Парламентський день сьогодні минув під знаком Вагнергейту. Напередодні, після оприлюдненої Беллінгкетом першої частини розслідування, її обговорюють і в кулуарах, і у залі. Висновки розслідувачів укотре б'ють по репутації і президента, який, виявляється, знав про проведення операції від 15 червня 2020 року. Утім, це не заважало Зеленському майже рік заперечувати сам факт спеціального заходу. Також розслідувачі конкретизували роль Єрмака в ухваленні рішення про відтермінування спецоперації. Попри заяви ТСК «Слуг», що він просто не мав таких повноважень, розслідувачі на підставі слів розвідників доводять протилежне. Це рішення було ініційовано саме головою Офісу президента. І Банкова, і провладна партія усіляко намагаються поставити під сумнів висновки Беллінгкету. Голова фракції «Слуг» Давида Рахамія виправдовував Зеленського тим, що він мовчав, бо підписав документи про нерозголошення. А заступника Рахамія Микола Тищенко взагалі сьогодні заявив, що говорити щось погане про Єрмака – це вже державна зрада, бо Єрмак хороший і Тищенко його знає особисто 30 років. Але зауважу, що ні президента, ні голову його адміністрації, ні інших посадовців, які були на тій нараді в кабінеті Зеленського, слідча комісія не опитувала. Але в Офісі президента все одно вважають, що робота Беллінгкет – це спецоперація проти України. Тому чекаємо другої частини розслідування, де може бути озвучено, хто ж зміг злити ФСБ цю спецоперацію. А поки Ірина Сисак розповість про парламентську реакцію на першу частину гучного матеріалу. «Авеню» – саме таку кодову назву мала масштабна спецоперація із затримання вагнерівців. І над її втіленням працювали українські розвідники. Як вербували російських найманців, щоб потім затримати – про це у своєму розслідуванні заявляють журналісти «Беллінгкет». Серед доказів – світлини документів російських найманців та уривки розмов із ними. «За кожною фразою вивірені доказові дані. Це повністю розбиває намагання пропаганди Офісу президента представити це як якусь провокацію». Бо, як стверджують розслідувачі, Володимир Зеленський про спецоперацію добре знав. Про неї в червні 2020-го йому доповіли розвідники. Тоді президент дав добро на її проведення. І цей факт тотально розходиться з першими заявами владної верхівки. «Детективна історія, яка вигадана від самого початку до кінця». Була спецоперація чи ні, найрізноманітніші версії. Спершу її існування взагалі називали нісенітницею. Згодом таки зізналися, операція була, але не наша. Нині ж на розслідування від Беллінгкет президент і глава його офісу відмовчуються. Хоча саме вони чи не ключові фігури Вагнергейту. Бо, як пишуть розслідувачі, запропонував перенести операцію саме Андрій Єрмак. Про це розповів тодішній голова військової розвідки Василь Бурба. І причина була такою. «Напередодні Володимир Зеленський домовився з Росією і сепаратистами, яких вона підтримує, про призупинення вогню на Сході. За словами Бурби, у канцелярії президента вважали, що якщо спецоперація триватиме, зупинення вогню зірветься ще до запланованого початку». «Єрмак не мав жодного права віддавати такий наказ. Не мав передавати цей наказ від президента. Зеленський, як мінімум, переклав це на Єрмака, чим теж порушив законодавство». «Вже коли президент дав згоду, операція триває, це нонсенс. Її перепогоджувати з його заступниками, секретарями і так далі». У парламентській опозиції певні, зрив операції стався через витік інформації, бо ані російська ФСБ, ані білоруські спецслужби про її проведення і не здогадувалися. «Витік інформації відбувся з українського боку до білоруської влади. Намір унеможливити операцію як таку. Хто це міг зробити, з яких причин, з яких обставин, відповіді на це немає в звіті Беллінгкету, тим більше його немає в звіті тимчасової слідчої комісії». Із звітом ТСК, в якій майже усі слуги, результати міжнародного розслідування нині порівнюють нардепи. Комісія без жодного допиту президента і керівника його офісу дійшла висновку – Зеленський наказів не віддавав, а Андрій Єрмак не має повноважень надавати розпорядження керівнику ГОРМУ. «Президента вони бояться допитувати, главу офісу теж. Чому ніхто не допитує Єрмака? Це казак Єрмак чи казачок засланий?» Слуги народу прочитали розслідування по-своєму. «Жодної зради взагалі у цій всій історії нема. Ніякого умислу ні Офісу президенту, ні президента щодо зриву цієї спецоперації не було». Що було насправді того дня на нараді в Офісі президента, владна верхівка мовчить і досі. Замість неї говорить радник Єрмака Михайло Подоляк. За своїх заступається. «Жодних рішень президента щодо скасування чи зривів будь-яких заходів стосовно вагнерівців не було. Андрій Єрмак ніколи і
за жодних обставин не міг навіть пробувати керувати розвідкою. І тим більше якимись її оперативними заходами. А якщо вище керівництво і надалі буде вести політику страусину, ховати голову в пісок, це, по-перше, тільки викликає недовіру, а по-друге, це створює серйозні підстави для того, щоб поставити питання про дострокові парламентські і президентські вибори. Тим часом розслідування Bellingcat підсилює журналістка Яніна Соколова. У соцмережах вона публікує досі таємні документи про санкціювання спецоперації та звіт про її виконання. Вважаємо, що ці документи є справжніми. Чому плани спецоперації змінили та відтермінували виліт вагнерівців в останній момент, йдеться в одному з абзаців. Після рішення Вищого воєнного політичного керівництва України про перенесення дати вильоту. Буде гидко незабаром Володимиру Зеленському, Андрію Єрмаку і тим, хто винен в злеті однієї з найбільших спецоперацій в історії Європи. Водночас в офісі генпрокурора заявили, матеріали журналістів Bellingcat ДБР вивчатиме у рамках розслідування справи вагнерівців, яке триває вже більше року. Немає впевненості, що ця справа буде об'єктивно розслідувана при нинішній владі. Намагається та сторона всіляко все приховати, замовчувати, перекладати відповідальність на когось. Тим часом журналісти-розслідувачі готуються видати наступні частини матеріалу про Вагнергейт. Ірина Сисак, Олексій Іванченков, 5 канал.